Свою декларацію миколаєвець Роман Малітов підписав, а от з оформленням його 90-річної бабусі, яка не виходить з дому, виникли проблеми. Врача можу привести спокійно. Якого врача, скажіть, пожалуйста? Терапевта. Що домой можу привести, що привести обратно, без вопросов. Чому вони відмовляються її оформляти? Тому що ми її ніколи не бачили, ми її не знаємо. У подібних випадках лікарі пропонують підписати папери опікуну або запросити лікаря додому. Лікар може вийти додому до такого хворого з ноутбуком і в присутності хворого, і маючи, людина ця має документи на дому, він заключає декларацію, хворий розписується в декларації. Багато хто з пацієнтів декларації оформлює під час візиту до лікаря. Говорять, це не займає багато часу. Пара підписів, документи копіюються, а потім на мобільний телефон надходить смс-ка з кодом. Все зручно було. Я і раніше приходив до цього лікаря. От. Він мені допоміг. Я ходив на фізіопроцедури, і тому вирішив заключити договір саме з ним. Ми записались на 11 доктора, попали в частну. Поки все нове, з записами. Це все вирішується, але трохи час. Я думаю, все устаканиться, буде все добре. Лікарі підтверджують, підписання відбувається досить активно. Зараз на цей час ми заключили приблизно 300 декларацій. Це ми з вами? Да, так. Ну, є якісь такі технічні проблеми, але вони дуже швидко налагоджуються, тому нема таких складних питань в підписі декларації. Оформити декларацію можна не тільки безпосередньо у сімейного лікаря. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 це може зробити також уповноважена особа, медична сестра або реєстратор. Тому зверніться спочатку до реєстратури. Тут вам підкажуть, як це зробити правильно і швидко. Декларації підписуються не тільки в самому центрі номер 2, але й у кожній з 7 сімейних амбулаторій, що входять до його складу. Організовано все так, щоб максимально пришвидшити процес. Різниці ніякої немає. Щоб не заважати роботи з хворим лікарю і не сидіти в очередях, пацієнти йдуть сюди. Зручно. Приходять, я їх бачу, все у них питаю, ждемо смс, підтверджуємо, розпечатуємо. Все. Одночасно лікарі роз'яснюють, які переваги надає декларація. Якщо пацієнт заключив договір, то він буде отримувати безкоштовно мінімум, гарантований мінімум. Тобто аналізи крові, сечі, флюорограма, кардіограма, кров на холестерин і глюкозу. Оці будуть обстеження безкоштовні, а з 2019 року будуть введені вже платні послуги. На сьогодні декларації підписав майже кожен десятий житель Миколаївської області. Ми краще працюємо, ніж Херсонська область, де то в рівень йдемо із Кіровоградською областю. І на сьогоднішній день, на сьогодні на ранок у нас було укладено 137 150 декларацій. По області. 54 тисячі декларацій укладено у місті Миколаєві, але у місті Миколаєві все-таки щільність населення більша і кількість. Кінцевого терміну укладання декларації не визначено. Якщо хтось не встиг укласти її в першому чи в другому кварталі, в третьому кварталі, цю роботу можна зробити і в наступному році. У жодному разі люди, які не уклали декларацію, вони не залишаться без медичної допомоги. У нашій області діє 30 центрів первинної медико-санітарної допомоги, 7 з них у Миколаєві. У кожному кілька сімейних амбулаторій. Укласти угоду з обраним сімейним лікарем можна там, де зручніше пацієнту. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.